Діацентріова. Сьогодні поговоримо про впровадження в нас в Чернігівській області механізму призначення державних допомог через єдину інформаційну систему соціальної сфери. І детальніше про це розповість заступник директора департаменту соціального захисту населення Чернігівської ОДА Дмитрій Козлов. Пане Дмитре, прошу вас. Дякую, добрий день. Щасливо. Хотілося б надати інформацію щодо впровадження в області призначення державних допомог за допомогою єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Ну, на 1 березня 2024 року державні допомоги отримує 48,9 тисяч сімей. У лютому цього року допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам в області отримує 17,2 тисячі осіб. Виплата коштів вказаних видів допомог проведена вчасно, заборгованість відсутня. На даний час в Україні проходить процес цифрової трансформації соціальної сфери і, зокрема, активно впроваджується єдина інформаційна система соціальної сфери. Основною метою цифрової трансформації соціальної сфери є забезпечення європейських стандартів функціонування інституцій соціального захисту, надання послуг соціального характеру, фінансової стабільності соціальної сфери, підвищення її прозорості та оптимізації її адміністративних видатків. Єдина інформаційна система соціальної сфери – це комплексна система, призначена для автоматизації всіх напрямків соціальної підтримки всіма інституціями соціальної сфери, які задіяні в наданні допомоги населенню в межах єдиного інформаційного середовища та технологічної платформи. Основою є ІСС, є єдиний соціальний реєстр, в якому сконцентрована інформація про кожного, хто має право, хто отримує та колись отримував будь-які види державної соціальної підтримки. Власником єдиної інформаційної системи соціальної сфери є Міністерство соціальної політики України. Адміністратором цієї системи є державне підприємство, інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України. Мінсоцполітики спільно з державним підприємством інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України за підтримки міжнародних партнерів запровадили і продовжують впроваджувати цифровізацію соціальної сфери для надання більш якісних соціальних послуг громадян. Так, на початку впровадження пілотними проєктами були Житомирська та Рівненська області. В подальшому єдина інформаційна система соціальної сфери впроваджується по всій Україні. Зокрема, органи соціального захисту населення області почали працювати в системі ще в 2022 році і на даний час 7 видів державних допомог призначаються і виплачуються виключно за допомогою ЄІСС. Перший вид допомоги, який було впроваджено через дану систему, це допомога на проживання внутрішньопереміщеним особам. Запровадження та розвиток централізованого призначення, нарахування та виплати допомоги для внутрішньопереміщених осіб в єдиній інформаційній системі дозволило забезпечити зручне, швидке отримання послуги, в тому числі завдяки автоматичній верифікації осіб. Також збережено всі персональні дані на центральному рівні, що зробило неможливим втрату або несанкціоноване використання цих даних, зокрема на місцевому рівні, у випадку бойових дій чи можливої окупації території держави. Також створення та передання електронних справ замість паперових, автоматичне фіксування в даній системі всіх змін даних, внесених працівниками органів соціального захисту на місцях. Також це спростило перехід на обслуговування від одного до іншого органу соціального захисту в разі зміни місця фактичного проживання внутрішньопереміщеної особи. Цифровізація даного пакету послуг не зупиняється і
на даний момент впроваджується, запроваджується 10 допомог, перелік допомог, які будуть впроваджені і будуть які будуть нараховувати за допомогою єдиної інформаційної системи соціальної сфери. На даний момент 7 видів таких державних допомог, за виключенням допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам через ЄСС, також проводиться допомога на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога при усиновленні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, а також допомога особам, які доглядають за хворою дитиною. Єдина інформаційна система соціальної сфери передбачає можливість звернення за допомогою не лише в офлайн вигляді до органів соціального захисту населення чи через ЦНАПи органів місцевого самоврядування, а також і за допомогою онлайн застосунка «Дія». Це стало можливим завдяки інформаційним обмінам з іншими державними реєстрами та системами, що відповідно зменшило бюрократичні перешкоди та час, який необхідний для призначення відповідних видів допомог для громадян. В подальшому планується запровадження також 10 інших видів допомог на призначення виплату виключно через систему ЄСС. Наразі Міністерство соціальної політики України та державне підприємство «Інформаційний обчислювальний центр» Міністерства соціальної політики України вже розпочало впровадження і пілотними областями по впровадженню 10 видів допомог визначено Дніпропетровську та Полтавську області, а також місто Київ. В подальшому, після проходження відповідних впроваджень, будуть здійснені ці виплати і за допомогою системи по всій території України. Планується, що до кінця року такі виплати будуть додатково вже застосовуватись через ЄСС на всій території країни. Загалом, серед основних завдань цифрової трансформації соціальної сфери – це підвищення ефективності соціального захисту громадян, удосконалення системи управління фінансовими ресурсами соціальної сфери, автоматизація системи управління та контролю в соціальній сфері, а також технологічний розвиток інформаційних ресурсів соціальної сфери з використанням інноваційних технологій. Впровадження ЄСС також проводиться з метою, скажімо, більш чіткого і швидкого проведення верифікації отримувачів соціальних виплат та інших видів соціальної допомоги, а також запобігання безпідставному призначенню відповідних видів допомог, зловживанням, незаконному призначенню і так далі. Система передбачає осучаснений процес виплати коштів державних допомог отримувачами. Тобто буде відбуватися і вже відбувається по 7 допомогам автоматичне нарахування, облік та проведення виплат усіх видів соціальної підтримки. Також в даній системі, в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, в минулому році було впроваджено розділ щодо реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, що забезпечує відповідне накопичення, наповнення, зберігання, використання даних про надавачів та отримувачів соціальних послуг, визначених законодавством як державної, так і приватної форми власності. Загалом створена система, комплексна система захисту інформації в даному ЄСС, яка отримала експертний висновок державного зразка. На даний час ЄСС знаходиться в процесі активного розвитку.
Також в даному випадку за допомогою даної системи, як я вже казав, набагато спрощується сам процес нарахування, виплати. Ну і відповідно громадяни з меншими витратами часу і подолання бюрократичних перешкод отримують допомоги від держави, які державою гарантовані. Дякую. Дякую, пане Дмитрію. Це, власне, одна із задач держави зараз спростити механізм отримання громадянами послуг. Так, абсолютно правильно. Шановні друзі, представники медіа, запитання в Суспільному, будь ласка. Добрий день. Ми, вибачення, трішки затримались. Можете в кількох словах розказати, чи це вже планується запровадити і коли, або воно вже працює і коли розпочало роботу, і як люди фізично відчують ці зміни? Ви перелічили те, що зміниться, як люди це відчують, як для них, у що для них це вилиться? Дякую. Дякую за питання. Ну, на даний час проводиться нарахування та виплата 7 видів допомог. Перше – це виплата, яка була запроваджена і проведена через єдину інформаційну систему соціальної сфери. Це була виплата, і вона продовжується, відповідно, на проживання внутрішньо переміщеним особам. Ще планується в цьому році запровадження і перехід в ЄСС по 10 виплатам державних соціальних допомог. Для людини це, перш за все, мінімізація шляху від подачі заявки, скажімо так, до отримання цієї допомоги. Громадянин може особисто прийти до органів соціального захисту населення з документами відповідними, може прийти до органів місцевого самоврядування, до ЦНАПу, передати ці документи, які будуть вноситись в дану систему, або за допомогою платформи «Дія» дистанційно подати ці заявки, і відповідні набори даних інформаційних, які в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, будуть підтягнуті з інших реєстрів державних. І людина отримує, тобто громадянин таким чином отримує цю послугу чи допомогу, не проходячи весь складний шлях, ну такий, скажімо так, не потрібно переміщатись із села, да, чи селища до районного центру, щоб подати особисто. За можливістю і бажанням можна це зробити, але можна це зробити дистанційно. А на Чернігівщині це вже запровадили, вона вже працює система? Так, працює. Відповідно до, ну, в принципі, ці сім видів допомог, про які я сказав раніше, вже виплачуються, нараховуються, виплачуються, адмініструються через дану систему. В кожній громаді є доступ до цієї системи, є уповноважені особи на рівні громади, ну, в принципі, там через ЦНАП основна маса проходить, які приймають відповідні документи, вносять інформацію до цієї системи. І далі вона вже йде вище і опрацьовується. А як давно вона вже працює? В кінці 2022 року почалось запровадження, перехід на цю систему з інших систем, з інших баз. Ну, на даний момент єдина інформаційна система соціальної сфери передбачає як фінальний, скажімо так, фінальну мету – це проведення нарахування, проведення всіх видів соціальних допомог, соціальних послуг, які гарантує держава саме через цю систему. Щоб спростити і, ну, для людини цю процедуру і відповідно для органів місцевого самоврядування чи для органів соціального захисту отримання цієї інформації, обмін і так далі. Тобто ця система, вона жива ще, напрацьовується, наповнюється. Дякую. Дякую. Ще запитання? Будь ласка, можна уточнити, ви казали про 7 видів допомог і от про 10 видів допомог. Так. Це мається на увазі, що 7 плюс ще 3 чи? Ні, плюс ще 10. Тобто 7, а тепер ще 10? Я 10 не перерахував, вибачте, ну, можу перерахувати, вони там по назвам, щоб було зрозуміло. Угу. На даний момент, на сьогоднішній, проводяться 7 видів допомог,
Це допомога на проживання внутрішньопереміщеним особам, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога при усиновленні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомога особам, які доглядають за хворою дитиною. Ці допомоги вже проводяться, нараховуються і виплачуються за допомогою єдиної інформаційної системи соціальної сфери. На сьогоднішній день Полтавській Дніпропетровська, Полтавська області та місто Київ вибрані пілотними регіонами, де опрацьовується і вже починається нарахування ще 10 видів допомог, які потім будуть розширені на всю територію України. Зокрема, це допомога у зв'язку з вагітністю і пологами жінкам, звільненим у зв'язку з ліквідацією підприємства, перше. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, зареєстрованим в центрі зайнятості як безробітні, це інша допомога. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами аспіранткам, докторанткам, студенткам. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами непрацюючим жінкам. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, зареєстрованим як суб'єкт підприємницької діяльності. Це 5 допомог. Також допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, грошове забезпечення прийомним батькам та соціальна допомога дітям-сиротам, грошове забезпечення батькам-вихователям та соціальна допомога дітям-сиротам, державна соціальна допомога дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, і також це грошове забезпечення та соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя. Ці от 10 видів допомог до кінця року будуть заведені всі до даної системи. І ще, якщо можна, ви казали про питання інформаційної безпеки, що вони дотримуються, а ну, якщо є така інформація, звичайно, чи не було якось, ну, чи не відомо про спроби якогось зламу системи, чи проникнення, чи взагалі якісь проблеми, чи були вони, чи не зафіксовані? Дана система отримала експертний висновок державного зразка щодо захисту і щодо, скажімо так, неможливості доступу зі сторони. На даний час така інформація щодо можливого злому даної бази поки відсутня, не було такої інформації. Дякую. Дякую вам. Дякую, шановні друзі. Більше запитань немає. Тоді залишимо. Спасибі за участь. Дякую.